Розуміючи три закони Ньютона, можна пояснити, чому при русі двохколісний велосипед не падає на бік, або за яким принципом летить космічна ракета в просторі, у якому відсутнє повітря. На все це можна відповісти, розглянувши всі три закони Ньютона окремо. Але поки що я пропоную вам максимально просто пройтись по всім трьом законам і зрозуміти, що кожен з них означає. Перший закон Ньютона запроваджує поняття інерційної системи відліку. Якщо сума сил дорівнює нулю, то швидкість тіла – постійна величина, чи тіло покоїться. Якщо ти не вдарив по м'ячу, то він не полетить. Другий закон Ньютона. Сума сил дорівнює добутку маси на прискорення. Чим сильніше ти вдарив по м'ячу, тим швидше він полетить. Третій закон Ньютона. Сили породжуються парами. Ці сили спрямовані в протилежні сторони. Давайте розглянемо приклад. Сила реакції опори. Суміжна їй сила – це вага тіла. Спрямовані вони в різні сторони. Але за модулем вони рівні. Якщо ти вдарив по м'ячу, нозі боляче. На кожну дію є протидія. Дякую за увагу. Якщо сподобалось відео, постав йому, будь ласка, лайк. Ну і підпишись на канал, тут багато фізики, науки і технологій.